Чи з'явиться у сквері на привокзальній церква? Рішенням депутатів Сумської міськради земельну ділянку в сквері дали в користування організації святителя Миколая Чудотворця. У 2008 році цю ж землю не дали греко-католицькій громаді. Більше подробиць у сюжеті Анни Книж. Ділянку саме у цьому сквері виділили під будівництво православної церкви на сесії міськради 7 жовтня минулого року. Рішенням же виконкому від 16 лютого їй присвоїли поштову адресу – площа Привокзальна, 4. У 2008 році на ділянку претендувала греко-католицька громада Сум. Їй відмовили, бо за генпланом це зелена зона. Про це тодішній мер Геннадій Мінаєв написав у Фейсбуці. Є чіткий генплан. Там нічого не нужно строїть. Там сквер, просто сквер. Пусть таким і буде. Можливо, після громадського обговорення та також наступного внесення змін до генерального плану, що буде в 2017 році, тоді вже буде остаточно вирішено питання, чи має там бути побудована церква, чи ні. Я впевнений, якщо не буде підтримки в суспільстві серед сумчан, то єпархія в ту ж хвилину відмовиться від акту постійного користування, бо на даний час немає таких спонсорів. І більш того, є більш нагальні питання. Представники православної та греко-католицької церков відмову у виділенні ділянки розуміють по-іншому. А чим мотивували? Чому не дали ділянку на Привокзальній? Тим, що це буде осквернення християнського цвинтаря. Московський патріархат піднімався і ходили в неділю в 2008 році, наскільки я згадую. Був проведений хресний хід, йшли саме до тої ділянки, щоб не дати клятим уніатам, щоб вони будувалися в місті. Прес-секретар Сумської єпархії Православної церкви події восьмирічної давнини не коментує. Дійсно, кладовище – це місце особливе, і там недоречні будь-які будівлі чи якісь об'єкти будівництва, але окрім храму. Справа в тому, що там поховані були люди православні, тому немає ніякої суперечності в тому, щоб на місці, де упокоїлись православні люди, був збудований православний храм. Греко-католицька ж громада після кількох невдалих спроб отримати землю в межах Сум 4 роки тому придбала ділянку в селі Сад. Зараз тут вже завершують будівництво каплички. Анна Книж, Катерина Гладенко, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. На часі новини.